Безпека на виробництві – пріоритет номер один. Група «Метінвест» одержала перемогу в престижному конкурсі Міжнародного інституту з управління ризиками та безпекою праці. Перше місце компанія посіла в номінації «Програма змін року». Ще навесні цьогоріч «Метінвест» увійшов до трійки фіналістів після того, як надав дорожню карту із охорони праці та перші результати її втілення. Одні з головних критеріїв, на які звертали увагу судді, як впроваджувалися головні практики в кожному окремому підрозділі, а також який результат від програми та як превентивно долалися ризики, повідомляє група «Метінвест» на своїй сторінці у Фейсбуці.